І знову розправа над журналістом. У столиці викрали та по-звірячому побили одного з керівників інтернет-газети «Дорожній контроль». Ростислава Шапошнікова знайшли у лісі неподалік від Києва. Він був весь у крові. Колега активно займався викриттям корупції у лавах Державтоінспекції. Хто й за що напав на журналіста? Руслан Тарасов далі. Коли цього хлопця знайшли, на його тілі не було живого місця. Ростислава Шапошникова, мов, в 90-ті викрили посеред білого дня, жорстоко побили та кинули в лісі. Збили дуже сильно, його везли Богом туди в ліс. Їхні камери зафіксували десятки порушників закону серед правоохоронців. Ну ти п'яний, б***ь! Що случилось? Куди на руки? Не пуля? Готовий, б***ь, їздити сюди. Ростислав Шапошникова заснував дорожній контроль, щоб контролювати автоінспекторів. Ось вже звільнений з роботи нелюбитель державної мови. Ліпорусський, ліпоукраїнський. Українською мовою, державною мовою. Не понімає тилячу мову. А цей підсудний даїшник зараз жалкує, що рік тому розпустив руки. Так не треба мене так знімати. Помогіть! Ростислав Шапошникова розпочав війну з даїшниками, а тепер хтось оголосив війну йому. Мені наділи пакет целлофановий на голову, да, так що я взагалі не мог дихати. Я задихався. Кров ще ж тече з носа, з глаз. Струс мозку, травмоване око, тяжкі забої спини. Може, хотіли вбити. По дорозі спугались, або там було дано указання не вбивати. Навіть лежачи тут, в реабілітаційній палаті, він і не думає кидати улюблену справу. Жалкує лише, що втрачає час. Це всі мої судебні процеси. Навіть в наших корумпірованих судах я навчився побіждати. Гасла, рупори, плакати. Поруч з Міністерством внутрішніх справ мітинг на підтримку Ростислава Шапошникова. Ми приїхали із Криму. За що його могли тільки так по-звірячому побити? Тільки за його діяльність? Такого натовпу міліція не очікувала. Ображені міліціонери взялися вивозити автомобілі активістів забороненими евакуаторами. В яких випадках ви можете забрати? 51 гривню, виписуйте. Вам дати 50 гривень? Ні. Вам штраф заплатити? На місці? Держав. На місці? Держав. Як звичайно, на місці. Бандити в погонах! Бандити в погонах! Вони вважають замовниками цього злочину представників когось, представників ДАІ. Речник МВС Володимир Поліщук переконує, реформи правоохоронних органів хочуть і в міністерстві. Однак одразу знайшов декілька але. Ми хочемо реформувати. Втім, для цього треба, перша, політична воля, треба провести певні громадські слухання по деяким питанням. Ну і, звичайно, на це повинні виділятися кошти. В міністерстві обіцяють під час розслідування перевірити все. І не виключають, що замовником побиття журналіста міг бути хтось з